Рішення «Інтеграція з 1С» – це зовнішня обробка для програми 1С, за допомогою якої можна обмінюватись первинними документами та регламентованими звітами між обліковою системою 1С та програмою MEDOC, натиснувши лише одну кнопку. Перед початком встановлення та налаштуванням інтеграції потрібно переконатися, що програма MEDOC та облікова система 1С знаходяться на одному комп'ютері та запущені. Для встановлення інтеграції з 1С у меню «Файл» оберіть «Відкрити». У меню, що відкрилось, вкажіть шлях до файлу з рішенням. При першому запуску з'явиться інформаційне повідомлення. Натисніть «Ок». Запуститься файл стиковки з відкритою вкладкою «Налаштування». Оберіть шлях до встановленої програми MEDOC та вкажіть тип програми, що використовується для інтеграції. Вкажіть період відбору первинних документів за замовчуванням у 1С. Натисніть «Оновити». У випадку відсутності контрагента у довіднику контрагентів програми MEDOC, він буде створений на підставі реквізитів документа, що передається, при наявності відповідної галочки. Перейдіть у розділ «Первинні документи». У цьому розділі відбувається відбір та передача документів з облікової системи 1С у програму MEDOC. Вкажіть період та параметри для пошуку документів, що будуть передаватися у програму MEDOC. Після натискання кнопки «Знайти за параметрами» у таблиці документів відображаються документи, які були знайдені відповідно встановленим параметрам відбору. Оберіть документи, що потрібно передати у програму MEDOC та скористайтесь відповідною кнопкою «Передати у MEDOC». Після успішної передачі на екрані з'явиться повідомлення, у якому буде зазначено кількість документів, що були передані. Розглянемо передачу документів з програми MEDOC в облікову систему 1С. Увійдіть в розділ «Первинні документи» – «Реєстр первинних документів». Зверніть увагу, передавати можливо лише отримані документи від контрагента. Оберіть у таблицю реєстру документу, що необхідно передати, та у меню «Сервіс» натисніть «Відправити в 1С». У вікні протоколу передачі в 1С ви побачите кількість документів, що були передані до облікової системи.